24 січня. Сьогодні згадуємо преподобного отця Теодозія, спільного життя зачинателя. Святий народився близько 423 року у Кападокії. Його батько називався Проєрасій, а мати – Євлогія. Мешкали вони в селі, що звалося Магар'яс. Родичі посвятили сина на службу Богові. Уже з дитинства він відзначався великими благочестям, а що мав гарний, милозвучний голос, то був призначений церковним читцем. Однак душа його рвалася до життя, яке найбільше і найшвидше заповнює спасіння, до життя пустинного. Тож, скріплений молитвою, він рішився покинути світ і помандрував до Єрусалиму, щоб поклонитися святим місцям, а потім сховатися від людей і віддалитися цілковито молитві, віддатися і розважанням Божих правд. Дорогі в Христі, брати і сестри, можливо, і серед нас, серед наших знайомих є люди, які покликані до монашого життя. Станьмо для них підпорою, допомогою, можливо, комусь потрібно підказати, когось підтримати у цьому покликанні. Тож молімося також в особливий спосіб за Богу посвячених осіб.